У Гусятинському районі реконструювали одну з найстаріших шкіл. Це навчальний заклад 1-2 ступені в селі Оришківці. Йому 112 років. У школі навчається 141 учень. До освітнього закладу прибудували шкільну їдальню, кухню і спортзал. У школі тепер є сучасний комп'ютерний клас. Для навчального процесу закупили 10 ноутбуків, принтер, провели безпровідну мережу Wi-Fi. В селі Оришківці урочисто відкрили реконструйовану школу. На подію прийшли представники влади, вчителі, учні та їх батьки. Школярі підготували виступ для гостей, співали патріотичні пісні. Після церемонії відкриття голова облдержадміністрації разом із дітьми перерізав стрічку. Завдяки коштам з Державного фонду регіонального розвитку, а також з місцевих бюджетів, до навчального закладу прибудували шкільну їдальню, кухню і спортзал. Забезпечили приміщення необхідною сантехнікою, встановили вбиральні, збудували котельню. З фонду регіонального розвитку Тернопільської області виділено приблизно 5 мільйонів гривень на завершення даної школи, школи 1-2 ступенів, де навчається рівно 141 дитина. Друга позиція. Всі ці кошти також здійснювалося фінансування на умовах співфінансування. Майже 500 000 гривень – це кошти, котрі були спрямовані з районного і місцевого бюджету. Це для нас надзвичайно важливий об'єкт з точки зору вирішення комплексу проблем наших дітей. В цій школі, де навчалося 141 дитина, не було ані їдальні, ані внутрішньої вбиральні, ані спортзалу. Тобто фактично приміщення перебувало незадовільному стані. Буквально в травні місяці ми будемо відзначати 112 років від 1904 року будівництва, як ця школа була створена. І тільки в перший раз за цю історію, понад столітню історію, вона отримала такий рівень реконструкції. В цьому році ми щонайменше завершили реконструкцію 10 таких об'єктів. Ми в цьому році здали школу нову в січні місяці в селі Соколів Трибулянського району. І сьогодні ми продовжуємо реалізовувати проекти, котрі будуть покликані змінювати обличчя наших шкіл. Сьогоднішнім нашим пріоритетом є будівництво шкіл, а не лікарень і тюрем. Бо хто не хоче будувати школи, той приречений будувати тюрми. Наша політика – забезпечити максимально умови для того, щоб наші діти могли бути реалізованими, мали сучасні класи і якісну освіту. Крім добудови, в старому приміщенні школи учням зробили новий комп'ютерний клас. Для навчального процесу закупили 10 сучасних ноутбуків, принтер, встановили мережу Wi-Fi. Оцей комп'ютерний клас, він має зробити вас сучасним. Бо сьогодні країна потребує молодь на державній службі, молодь, котра володіє сучасними засобами комунікації, сучасними інформаційними технологіями і молодь, котра знає не менше двох мов. Прийміть від нас такий подарунок оцих 10 комп'ютерів, котрі мають вам дати можливість підняти кваліфікацію, рівень знань серед наших учнів і побажати вам на цьому шляху багато-багато років гарної праці. Практика використання коштів з Державного фонду регіонального розвитку і з місцевих бюджетів дозволяє і надалі проводити ремонти і реконструкції навчальних закладів. На майбутнє ми також плануємо зробити кілька шкіл, ремонти. Це і в Хросткові, в ліцеї, це і в село Увисла, і за рахунок виключно бюджетних коштів місцевого самоврядування у Гусятинській школі перехід. Тобто використати максимальну можливість для того, щоб здійснити багато робіт, використовуючи кошти фонду регіонального розвитку і місцевих коштів. Школярі проведеними роботами задоволені. Тепер вони мають змогу займатися фізкультурою в спортзалі незалежно від погодних умов. Дуже нам подобається школа. Так, всі учні школи надзвичайно задоволені і раді за те, що нам будували спортзал, шкільну їдальню, комп'ютерний клас. І хотіла, щоб ще в цій школі навчатися, щоб добудували нам 10-11 клас, щоб була середня школа. А оскільки наші діти змушені йти в інше місто чи інші села, щоб навчатися далі. Введення в експлуатацію прибудови загальноосвітньої школи значно поліпшить санітарні умови навчання дітей, створить додаткові робочі місця.